Довелося цього ранку митися в темряві. Okay. Who would like to lead the prayer? Хто хоче повести молитву? Давай. Дорогой любящий Господь, мы благодарим Тебя за это прекрасное утро, за этот прекрасный день, который Ты уготовил для нас, чтобы мы и в этот день, Господь, познавали учение, Господь, то Слово, которое Ты даешь нам, чтобы мы назидались, меняли свои сердца, наш разум, чтобы мы в дальнейшем, Господь, шли и благовествовали спасение другим людям. Мы благодарим Тебя, Господь, за наших преподавателей, которые учат нас, которые наставляют, дают нам больше возможностей, открывают познания Твои. Мы просим Тебя, Господь, благословения на сегодняшний день, чтобы в этом дне, Господь, были доступны все глубины, которые Ты будешь открывать нам. Мы просим Тебя, расположи наши сердца, наш разум, чтобы они воспринимали, Господь, и внимали то, что Ты даешь нам. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Okay. Who's the youngest person in here? Dima? Хто в нас наймолодший? Ruslan? Да. Okay, how old? Скільки тобі? 22. 22. Okay, А самый старый кто? do you have children? Are you married? О, что Ти одружений, маєш дітей? Не-не-не. You're not married? Еще рано. No. 3 раза развел. Too Okay. young. Just too early. Okay. You're 22? 22? Okay, 22. Okay, what is the average age when people get married? Який in середній вік вступу в шлюб? 25. Для кого? 25, maybe? Ukraine? В 25? Україні. Ну 25, наверное, где-то так. 25. Но обычно где-то Нет, так. в Украине официальные мужчины 18, женщины 17. Даже меньше, Ні, наверное, ну 23. це коли можна, а середній вік? Средний, ну, мне кажется, 23. Okay, is that for men А and там как women? получится. 24, наверное, где-то так. 23. 23, 22. Do women get married younger? Oh. Сейчас очень сложно сказать, почему, потому что почти никто не женится. Да. Окей. Середній шлюбний вік в Україні для жінок 28,4, чоловіків 31,1. Ого. Да не, ну это... Да это загнули что-то. Это неправда. Подождіть, офіційна статистика. Это, может, она имеет в виду второй, повторный или третий? Ні, це офіційна What's the статистика. average Ну, age? 28 это Окей, уже старое the дело, что там official- кто-то the нашел, official что statistics потом. says Ну, я б не the клюнул for стопудово. women is 28, Сейчас у каждой 18-летней уже по двое Конечно. детей, and по for трое. men 31.1. Нет, это ошибка. Це офіційна статистика. Я не соглашусь, я тоже не согласен. Мало ли что они там Раньше. напишут. 25. 24, Стопудово. 25. We will go with Девушки 22. 22, 21. А мне еще 5 лет можно гулять. А тебе еще 9 лет, а потом ложи на полку и все. Okay. Do you want happy children when you get married and have children? Ви хотіли б, щоб у вас були щасливі діти, коли ви... Нет. да, Нет, ви- конечно. Конечно. Okay, now, you're 22, Вам 22. get married at 25, Одружуєтеся тобі 22, ти одружуєшся в 25. that's what he said. Ну, нормально. Це те, що ти кажеш, так? Ну. 22, 25. Okay, you get married at 25 and Одружуєшся. you have a child. І в тебе народжується дитина. Нет, а что, до 30 потерплю. Потому что ты Жениться до потерпишь. 30. Я за это, Ты потерпел. за год без She is, Что-нибудь сделаю. she is going to be 18 years old. А что такую молодую? А дружині буде 18. Ні. Ось я. How Сильно old will you молода. be? How old will you be? А коли дитині буде 18, скільки тобі буде? Ну, мне уже будет, да. 43. Ну, нормально. Где нормально, уже будет отсыпаться. Да, 43, это только начало. Я Поверь точно можу мне, сказати. 48 и уже это самое. І що? Okay, Хочется 18-летнюю. То вы плохо жили. his daughter is 18. Твоїй дочці 18. Ну, нормально, мне 43. She has a boyfriend. У неї з'являється хлопець. She Yeah. is А друг у меня пацан. good І looking. вона гарна. This is his daughter. Твоя дочка. А что дочка, может я пацана хочу? А тут уже знаєш, в яку очередь станеш, ти не Да знаєш. не, ну как, я высчитаю все, можно же высчитать? Высчитай. Можно, это стопудово. He says, I wanna have a son.
No. Майдари. But he got a daughter. Ну, от у тебе, от уявімо, в тебе народилась дочка. Ну ладно. Okay, she has a У boyfriend. неї бойфренд. Не будет у нее бойфренда. Потому что мне всего 43, да? Не буде бойфренд. Okay, her boyfriend Її бойфренд. thinks like Ruslan, От він думає так, як ти. acts like Ruslan, Він поводиться так, як ти. and treats his daughter І з дочкою з твоєю the way Ruslan treats his girlfriends. поводиться так, як ти зі своїми дівчатами поводився. Now, when he comes to meet you, Коли він з тобою познайомиться, will you shake his hand коли він прийде знайомитися, пожмеш йому руку, or will you shoot him? чи приб'єш його. Ну это уже надо же будет смотреть, как он с моей дочерью It там. would depend, I'll have to Ведет see себя. how he treats my He daughter. treats her like you treat your girlfriend. Він буде поводитися так, як ти поводишся А з как я своїми поводюсь? дівчатами. А как я? А от як ти поводишся? Не, ну если я буду, если как я буду, тогда, ну конечно, пожму руку, скажу, красавчик, Мартелла. Well, if you treat them like I do, Я ж-то буду if you хорошо treat себя her like I вести. do, then I will say, well, you're a good guy. And I'll shake his hand. Yeah, Тільки good добре, answer. тільки добре. Good answer. Хороша відповідь. Most people say I will shoot them. Більшість людей кажуть, я б його прибив. Бо він поводився з моєю дочкою, як я поводився із своїми дівчатами. Okay. If it is a woman Якщо жінка, and she has a son і у жінки син, and he has a girlfriend, і у неї, К моїй і дочері у цього сина дівчина. her son is macho. Син мачо. Yeah. And he has a І girlfriend. от дівчина з'являється. And his girlfriend Його дівчина Небось дочка моя, да? is exactly така точно, like her. як його мама. She treats her son І поводить вона себе із сином цієї the way жінки. mama treated her Так само, boyfriend. як мама поводилася із своїми бойфрендами. Will you hug him? То обнімеш його? Or Її. will you shoot it? I mean, will you hug her? Просто стопудово. Обнімеш її чи пристрелиш? Or will you shoot her? Смотря какая она. It depends. Okay. Your children Ваші діти become like you. Отображение нас. стануть такими, як ви. Это зеркало наше. We are doing the chapter on training, or they cry for an example. Оцей розділ присвячений вихованню, або він називається у нас «Они взывают к примеру». Okay, we closed with training of the mind. Вчора ми завершили із вихованням розуму. Okay, and now we're going to look at they cry for an example. А зараз ми розглянемо те, як вони шукають, прагнуть приклади. Do children copy their parents? Діти ж копіюють своїх батьків. Конечно. Yes. When they're real little, Коли вони геть зовсім маленькі, they want to be like mama, papa. вони бажають бути як мама і тато. Now, you want to keep that. І це варто зберегти. Okay, I told you about Bonaparte. Я вам розповідав про Бонапарта. When did he say you start training your children? В якому віці, за його словами, слід починати навчати своїх дітей? До їх народження. Before 20 years before. 20 years before 20 років they're до born. їхнього народження. Who do you train? Кого тренувати потрібно? Виховувати. Yourself. Yourself. Okay, and as Christians, І, будучи християнами, you will have the Christian attitude у вас буде християнське відношення and the attributes. і християнські атрибути. Okay, and so when we talk about they cry for an example, Говоримо про те, що вони взивають до прикладу. if you do not set the right example, Якщо ви не встановлюватимете What will належний приклад, що станеться? what will happen to them? Що станеться з ними? Світ буде Бандиты відкривати. вырастут. They will grow up like gangsters. Okay, they will become what somebody else trains them. Вони стануть такими, якими їх виховує хтось інший. улица там, Either their или
society. Або суспільство. And they will learn society's rules. І вони вчитимуться правил суспільства. If you do not teach them the right way. Якщо ви їх не навчите правильно. Okay, we looked at Philippians 4:8 Ми and 9. розглядали Филип'ян 4, 8, 9. Okay, we talked about thinking on these things. Говорили про що слід думати. Okay, when do we talk to our children? Коли треба починати навчати дітей? Пока они еще в животе. While they're even, while the mama is carrying them. Okay, Deuteronomy 6. Повторення закону 6 розділ. Deuteronomy 6, 6 and 7. Повторення закону 6, 6, 7. А что? Какой? Второзаконие 6, 6, 7. Повторення закону 6, 6, 7. На пам'ять. Стишно научить. Ага. Да. Или то, что кто-то уже выучил. А что, кто выучил стиховать, не рассказывай. I think it might be 8. Which one is it? 6. Where it says, while you were in the way. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм, і пильно навчишся синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Okay, so we talk to them all the time. Ми з ними постійно маємо розмовляти. We talk to them from the cradle up. Починаючи з колиски і далі. And actually before. Навіть до колиски. Okay, if mama is pregnant with the child. Коли мама вагітна. And mama becomes angry. І гнівається. What does the child feel? Що відчуває дитя? Дискомфорт. The anger. Discomfort. Okay, and so mama and papa need to be very, very nice. Мамі і татові For 9 слід months. бути дуже ввічливими впродовж 9 місяців. Because they are developing the personality Бо of the вони child. розвивають особистість дитини. Now twins are interesting. Двійня з двійнею завжди дуже цікаво. Because they have different personalities. Бо у них різні особистості. But they were in the same mother. Але їх виносила одна і та ж сама мама. How do you explain that? Як це можна пояснити? They heard Papa. Вони чули тата. They heard Papa's heartbeat. Чули як татове серцебиття. They knew Mama. Вони знали маму. They felt all of Mama's emotions. Відчували всі мамині почуття. I don't know how it is that they come out two different people. Не знаю, як немовлята, як двійнята виявляються двома різними людьми. But they are influenced. Але на них є вплив. It may be because of the closeness in the womb between the two. Можливо, різниця через те, як близько один до іншого чи відносно іншого в утробі. А может ближе к стенке живота, а кто-то в середине? Може бути, ну це ж він і каже. One dominates the other. Може, чи один з них домінує над іншим. How many of you know twins? Ви знаєте, знайомі з двійнями. Okay, one dominates the other. І один командир над іншим. А как же близнецы тогда? Близнецы? Це ж про близнюки. Нет, двойня это двойня, а близнецы это близнецы. Не придирайтесь до терміна. Це якби. Now, later on in life it may change. З часом, мається на увазі двоє, яких виносила одна мати одночасно. My daughter married a twin. Моя дочка вийшла заміж за близнюка. And during school his brother dominated him. І в школі, поки вони були в шкільні роки, його брат домінував над ним. But after school, але після школи, they went different ways. Вони пішли різними шляхами. And now her husband dominates the other one. А тепер її чоловік домінує над своїм братом. Actually, they're like two different. They're not the same. They're not as close as they were. Вони взагалі зовсім різні люди, і тепер вони не настільки близькі, як були раніше. So you change after you get born. Тому після народження багато що змінюється. Okay, і so з віком також. We need to learn how to train Нам their слід thinking. навчитися, як виховувати думки
Okay. How do you train a child's thinking? Як виховати, як направляти хід думок дитини? Своим примером. With your example. Through example. Прикладом. Okay. Constant teaching. Постійним навчанням. Repetition. Повторенням. Repetition. Повторенням. Repetition. Ще раз повторенням. Тренинг отвечает. When my son was little, Коли мій син був маленький, and my daughter, і моя дочка також, we bought little trinkets, little statues and stuff. Ми купували такі маленькі статуетки. To set around on the furniture. І їх ставили на меблі. Слоников, наверное. And we would, Elephants. something we don't mind breaking. Те, що, якщо ламалося, то ніхто не засмучувався. And we would watch our children. І ми дивилися за дітьми. And our son, Наш син, I remember one time, я пам'ятаю одного разу, he would look at me, він дивився на мене, and he would look at one of the statues. і потім дивився на одну із цих статуеток. And he'd say, no, no. І казав мені ні-ні. And I would say, no, no. Я казав ні-ні. And then he would look at it again, А потім знов дивився на неї, and look at me, потім дивився на мене, and say, no, no. каже, ну, ні-ні. I said, no, no. Я йому казав ні-ні. What do you think he did? Як ви думаєте, що він зробив? Взял телефон. He took it. Yeah. And I had to, Как Авраам. okay? He was testing me. Він мене випробовував. Did I know what was in his mind? Чи знав я, що в нього в голові відбувається? Yeah. Так. Okay. Now, mamas know daughters Мами знають дочок своїх better than краще, papas ніж тато. because they were Ну, дочки люблять a girl. Бо мама сама була дівчинкою. Papa Тато understands boys краще зрозуміє хлопця, because they were a boy. бо тато сам був хлопцем. My father Мій батько knew what I was thinking знав, про що я думаю, before I thought it. перш ніж я навіть подумав про те. And he would say, Jimmy, Джиммі, you're thinking this, aren't you? ти ось про що думаєш, правда? How did you know? А я так, звідки ти знаєш? And he would tell me, Мені казав. I was your age one time. Він каже, мені колись було стільки, скільки тобі. Okay. I always thought Я завжди думав, all girls were innocent. я завжди думав, що всі дівчата невинні. My mama knew different, Ну, моя мама знала, що це не так. and she had to teach me. І вона мене навчала. Okay. I think papas need to talk to their daughters Я думаю, що батькам and tell them about boys. і розказувати їм про хлопців. And I think mamas Я думаю, мамам need to talk to their sons мами мають розказувати хлопцям, синам своїм and tell them about girls. про дівчат. Okay? Because I know Бо how я a boy знаю, thinks. як думають хлопці. Okay? And mama knows how a girl А thinks. мами знають, як думають дівчата. A little daughter Маленька дочка can wrap papa around her little finger. може тата обкрутити навколо свого мізинчика. And a son А син can wrap mama around his little finger. може обкрутити маму навколо свого мізинчика. Unless mama and Хіба що papa мама і тато are wise. Мудрі. Это как пример у нас так же самое из притч 31 главы, что именно мама дает наставление своему сыну, не папа. Потому что мама знает, что может с ним как бы произойти, будучи, когда он уже с женой будет. Good example. Хороший приклад. Put that in your notes. Це запишіть собі. Okay, she is the one telling him about the virtuous woman. Саме вона розказує сину про благочестиву жінку. And Proverbs tells us that we are to listen to our parents. Приповісті розказують нам, що нам слід слухатися батьків своїх. Okay,
turn to Hebrews Відкрийте 5. послання до євреїв, 5 розділ. We've looked at this before. Ми вже раніше розглядали це місце в Писанні. A babe in Christ Немовля в Христі. is not, what is, how do we know a babe in Christ? Як ми знаємо, чи людина це немовля? Коли їсть духовне молоко. Because he will eat spiritual milk. Okay? And what is that? А що це за духовне молоко? Ну, питання, які підіймаються на початках життя. Basics that are being discussed in the very beginning of spiritual life. He is unskillful in what? Тобто людина не здібна і The Word of God. в чому? В Слові Божому. How much do you think Mary and Joseph talked to Jesus about the Word of God? Як ви думаєте, чи часто Марія і Йосип розмовляли з маленьким Ісусом про Бога? Since he was from God, Оскільки він був від they probably talked about it to him all the time. Напевно, вони через це, з цієї причини, вони з ним багато говорили. And if it was from birth І якщо це було від народження, to 12 years old, до 12-річного віку, no wonder he knew so much. не дивно, що він знав стільки. Okay? Where parents don't always do that. Батьки не завжди це роблять. Now, how do we know an adult in Christ? Як ми розрізняємо дорослого в Христі? According to verse 14. У відповідності з 14 віршем. He not only is skillful in the Word of God, but Він не тільки спроможний, він не тільки вправний в слові правди, але також Має звичку розрізняти добро і зло. he has a habit, he can discern good and evil. okay, he recognizes good and evil. Він впізнає, він розрізняє добро і зло. Right? Is this what we have to teach our children? Це те, що ми маємо навчити своїх дітей. This is good, Ось добре, this is evil. ось лихе. We have a son. У нас є син, He is a good soccer player. він Football player. добре грає в футбол. Okay. He has a game, І ось йому потрібно грати. and we are supposed to be in church. А нам слід бути в цей час в церкві. If we have trained him, Якщо ми його навчили, which will he choose? що він вибере? Щоб правильно навчили. Church. Церкву. Okay. But if we have not trained ourselves, Але якщо ми самі себе не виховали, we will have trained him to choose soccer то or ми football. і його не навчили, то він, звісно, вибере футбол. Okay. А вопрос, а что могли Мария и Иосиф рассказывать Иисусу, если они сами ничего еще не знали и не понимали, как это произошло? What could Joseph and Mary tell Jesus? What could they teach Jesus if they had little to no understanding of what was happening? Oh, the Jews had the Old Testament. У євреїв був старий заповіт. They had Leviticus, Numbers, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Буття, вихід, Левіт, числа, Ну, творення то есть закону, чисто Many of the prophets. пророки. They had Bible. У них була Біблія, старий заповіт. Но, тем не менее, сущности Христа они не знали. But they didn't quite understand the nature of Christ. But they, as he studied the Bible, he would understand it. Досліджуючи Біблію, він розумів її. I don't know how smart they were. Я не знаю, наскільки вони розумними були. I don't know how much they Я не understood. знаю, наскільки вони розуміли. But he got his learning somewhere. Але десь же ж він навчився. Because he was 100% man. Бо він був на 100% Не, ну, від Ветхому Завету He да. did not have any miraculous powers У нього until не the Holy було, Spirit. у нього не було чудодійних сил, аж доки на нього не зійшов Дух Святий в хрещенні Івана. That's when he did his first miracle. От саме після цього він почав, вчинив перше чудо. Why do you think Чому ви God нашу chose думку? Mary? Бог вибрав Марію. Чому? Because of Joseph Наверное, потому что она Через любила Йосипа? Бога. yeah, Наверное, потому что любила Бога. and Mary. Because через того, хто був Йосип і хто була Марія. They knew how they would raise him. Вони знали, як його ростити. Okay. So, all right, we need to teach our Ми children маємо навчити дітей своїх, how to have their senses exercised. як тренувати свої почуття. Okay, because when they go to school, Бо коли вони підуть до школи, what happens? що станеться? Світ буде впливати на них. The world will be influencing them.
Children are going to say things they never heard at home. Діти будуть говорити таке, що вони вдома ніколи не говорили. Okay? And they need something І їм потрібно щось, to lean back on. на що вони можуть покластися. And when they come home, І коли вони повертаються додому, you are to talk with them. ви маєте з ними розмовляти, What they experienced. що вони переживають, Why certain words are bad. чому деякі слова не варто вживати, бо вони погані. Why certain attitudes are bad. Чому відношення певне неприйнятне. You need the communication. Вам необхідна комунікація. Okay? And you need to lead them to decisions. І маєте приводити їх до рішення, до правильного рішення. Many times we tell our children, Часто ми говоримо нашим дітям, not lead them. ми говоримо, що робити, а замість того, щоб вести їх, підводити їх до рішень. What do I mean by that? Що я маю на увазі в цьому? Говоримо, а самі робимо інакше. We tell them, but we do different. If you say one thing and do the other, Якщо ти кажеш одне, а робиш інше, okay, they're going to do what you do, not what you то say. діти будуть робити те, що ти робиш, а не те, що ти кажеш. Right? But also, Але також, if I ask them questions якщо я їх запитую and let them draw the right conclusions, і дозволяю їм зробити правильний висновок самим, then they get the point. то тоді вони розуміють в чому смисл. Why does a math teacher Чому вчитель математики give someone a math problem дає задачі, and not tell them the answer? а не дає їм відповідь на задачі? Щоб самі дійшли. So that they could Щоб розвивали свій мозок. So they can come to the conclusion щоб themselves. вони могли знайти відповідь самі. And then as a teacher, І будучи вчителем, I tell them whether it's right or wrong. Я їм скажу, правильна відповідь чи неправильна. Or I lead them to the correct answer. Або підведу їх до правильної відповіді. This is also personal work. Це також така персональна робота When особиста. I teach somebody, Коли я когось навчаю, I don't tell them the answer. я не кажу їм відповіді на запитання. I show them scriptures Я показую писання and lead them і підвожу їх to the right conclusion. до правильних висновків. Okay, now, it's different when you're in class. Ну, коли на занятті, на груповому занятті, тоді все трохи інакше. But even then, Але навіть тоді the best way to teach is lead them to conclusion. найкраще підводити до висновку. But if I have a lot of material to cover, Звісно, якщо мені належить дуже багато матеріалу викласти, then sometimes I just have to tell. то тоді часто мені доводиться просто казати правильні відповіді. Okay. Правильні, що я маю донести. 1 Peter 2:21. 1 Петра 2:21. Ибо вы к тому призваны, потому что Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли по следам Его. Okay. Christ left us what? Христос що зробив? An example. Він залишив нам приклад. Okay, and that's what we're studying here in school. І саме це ми досліджуємо тут, в інституті. We're studying the Word of God. Ми досліджуємо And Слово Боже. specifically His example. І конкретно його приклад. And what He has done. Що він зробив? Did Jesus ever ask us to do something He did not do? Чи каже нам Ісус зробити те, що він сам не робив? Jesus did everything we have done, Ісус робив все, що робимо ми, yet without sin. але без гріха. He was tempted in all points, Він був спокушуваний у всьому, like as we are. так само, як і ми. Okay? He knows what I'm going through. Він знає, через що я проходжу. He knows Він знає. what's happening. Він знає, що відбувається. Okay? He learned obedience. Він навчився покорі.
Okay, so, and he grew in wisdom and stature and in favor with God and man. І він зростав в мудрості, в знанні і мав милість серед людей. Okay, and 1 Timothy 4:12. 1 Тимофія 4:12. 1 Timothy 4:12. 1 Тимофія 4:12. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. We are to be an example. Ми повинні бути прикладом. And notice what it is. І зверніть увагу в чому? By our talking. В тому, що в слові, в тому, що ми говоримо. How did Peter prove he was not a disciple of Christ? Чим Петро доводив, що він не є послідовником Христа, учнем Христа? Словом. By his talking. But he began to cuss. Він, пам'ятаєте, коли його звинувачували, що він з Ісусом, він почав вживати ненормативну лексику. When he denied Jesus 3 times. Коли тричі зрікався Ісуса. А где это написано, что не нормально? Yeah. And they said, Клявся, your він speech клявся. betrays you. Да, те, як ти говориш, тебе це зраджує. Okay, and Він клявся. this is the, he says, we are to be this way. І тут сказано, ми маємо бути такими ж. People that knew me before I become a Christian. Люди, які знали мене, перш ніж я став християнином, And they see the change. бачили в мені зміну. Okay? They want to know why. І хотіли і прагнули дізнатися, чому, звідки вона взялася ця Why are you no longer drinking with us? Чому ти більше з нами не п'єш? Why are you no longer listening or talking dirty jokes? Чому ти більше не слухаєш і не розказуєш анекдоти? Why are you running around with other people and not us? Чому ти з іншими людьми проводиш час, а не з нами? Because I have changed. Бо я змінився. Evil companionship does what? Лихе товариство що робить? Це є добрі нрави. Звичай. Okay? Develops bad habits. Bad habits. And my children Мої діти need to have a safe place. повинні мати безпечне місце. And when they do challenge it, they will challenge your lifestyle. Твої діти будуть кидати виклик твоєму звичному перебігу життя. You need to show them Маєш їм показати, this is the best life. що таке життя воно найкраще. They will be challenged. Вони будуть кидати виклик. One of my great moments that I remember Один із таких чудових моментів, які я пам'ятаю, is one of my son again. це те, що сталося з моїм сином знову. He was probably in the 3rd or 4th form. Він десь був у 3-му чи в 4-му класі. And I was studying at a dinner table. А я працював, сидячи за обіднім столом. We were on a second floor. Ми були на 2-му поверсі в будинку. And I heard my son talking. I had the window open. І я чув, як мій син розмовляє. Вікно було приспущене. And I heard my son talking І я чув, як він розмовляє. to some of his friends in the area. З кимось із своїх друзів по сусідству. And one of them was trying to persuade the boys to go do something that was not good. Один з них намагався переконати інших хлопців піти і зробити якусь шкоду, те, що не можна було робити. Okay, and I was listening. А я слухаю. And my son said no. А син каже, ні, I will not do that. я не буду цього And робити. all of them put pressure on І him. всі на нього почали тиснути. But he said А no. він сказав, ні. And he said, if you do it, not without me. І You він live каже, without me. якщо ви будете це робити, то тільки без мене. I don't think he still knows to this day. I heard. Я не знаю, чи він до цих пір взагалі в курсі, що я чув цю розмову. Now, how do I know Звідки я знаю? what my son is like? Який мій син? Or my daughter? Чи яка моя дочка? How do I know Як я знаю, when звідки they я start знаю, dating що коли вони будуть починати зустрічатися, that they will залицятися, date
що це зустрічання the right kind of person. Буде з належною людиною. How do I know? Звідки я знаю? Ну, от того, що ти вложиш. It depends on Или what you по тем put поступкам, into которые your он children, сейчас or according to совершает. your, І якщо to your actions that you would How do do. I know what I put into my children? Звідки я знаю, що я закладаю в своїх? Проводячи час з ними. One you spend quality Пример time with them. лично. Your personal example. Yes, but a better test. Але ще краще щось. Як можна перевірити? Як можна Розписання. перевірити? Teaching them. By their friends. Дивлячись, які у них друзі. I notice their friends. Я звертаю увагу на друзів. What kind of friends do they have? Які у них друзі. We invite them over. Ми запрошуємо їх до себе. My daughter brought her friends. My son brought his friends. Моя дочка приводила своїх подружок, син приводив своїх друзів. And they sometimes come to spend the night. Інколи навіть вони залишалися у нас, щоб переночувати. And I watched their friends. І я дивився за друзями дітей. I saw how they talk. Я бачив, як вони розмовляють, I saw how they acted. як вони поводяться. And I knew Я знав, what kind of friends my children chose. яких друзів вибирають мої діти. Every now and then, Час від часу they would bring a child приводили додому дитину, that I was worried about. яка мене турбувала. And I watched. І я спостерігав. And they stopped being their friend. І вони з часом переставали бути друзями. They did not have the right morals. Бо у дітей, у певних дітей не було недостатньо, не та мораль була. So when they started dating, Тому коли діти починали зустрічатися, I knew what kind of person they would date. я вже здогадувався, з якою людиною там дочка чи син будуть зустрічатися. Because I knew their friends. Бо я знав їхніх друзів. Okay? You can know what your child is like Можеш мати уявлення, яка твоя дитина, by the people they run with. по людях, з якими вона проводить час. А вы доминировали в выборе друзей для своих детей? Dominate in the process of choosing friends for your children. Did you try to control that? In some ways, in most ways, no, I just watched. I В taught them. деяких нюансах, можливо, так, але в більшості випадків я навчав дітей, пояснював. I also provided them with the right kinds of friends. Ну, і я намагався їм дати правильних друзів At church. в церкві. They had friends at church. У них були друзі в церкві. So they had Christian friends. Тобто у них були друзі християнські. But even then, Але навіть і в таких випадках not all не Christians всі християни are Christians. християни. And not all Christians' children are І не Christians. всі діти християн християни. Here's a joke. Ось жарт такий є. Why are preachers' kids Чому діти проповідника bad kids? погані? Потому что отец проповедует. Because their father is a preacher. No. Ні. Because they run around with the members' kids. Потому что отец, наверное, влияние в церкви имеет. The church members' kids. Бо вони гуляють із дітьми членів церкви. Но Господь учит нас в слове не смотреть на человека, It is a joke. а взирать Ну, це жарт. только на God Господа. teaches А как us в таком случае not примеры? to show favoritism. Uh-huh. Так. Да. So you provide them with the right atmosphere. Але для дитини створюєш належну атмосферу. Okay, now, favoritism of children. От це ліцеприяття дітей, My son and my daughter should not have favoritism. у них, звісно, вони не повинні зважати на особистість. But I definitely should have favoritism as to who they run around with. Але я повинен зважати на особистості тих людей чи тих дітей, з якими вони проводять час. I do have that favoritism. У мене він є.
Christ had that У favor. Христа такий, Христос зважав Run на around with особистості. Christians. Я маю бути з християнами. Okay. Children also Діти також bring friends home приводять додому друзів to see if you approve. для того, щоб побачити, чи ти їх оціниш, ну скажеш, що це хороше. Especially when they start dating. Особливо, коли починають зустрічатися. Mama, what do you think about him? Мама, що ти думаєш про нього? Daddy, what do you think about her? Тато, що ти думаєш про неї? Okay, they want our opinion. Вони прагнуть почути нашу думку. Нет, так, с точки зрения психологии они спрашивают это для того, чтобы получить внутреннее подтверждение тому выбору, который сделали они. Абсолютно вірно. They, from the point of view of psychology, they're looking for approval of their inner decision. So they made the decision and they wanted the approval from their parents. Right. That is Bible. Да, це біблійне. Ну, And да. biblical psychology, Біблійна психологія. I believe in. Я вірю в біблійну психологію. World psychology, I do not. Ну, у світську психологію я не вірю. А почему? Why? Why? Because I believe what the Bible is Бо я based on, вірю в те, що Біблія права. rather than the opinion of men. На противагу думці людській. Но тем не менее это наука, он отвергает Still науку. it's a science. But science can be false. Ну, наука може бути хибною. Да. А считают, что нужно детей ограждать от воздействия мира, чтобы они не Да, я получили личного опыта, может быть, даже тяжелого? Do you think it would be appropriate to keep children away from the worldly, from the experience in life so that they wouldn't have a bad experience? I think that Я думаю, що you need to expose them to the world Я думаю, що дітей навпаки треба, щоб вони були відкриті для світу. with some control. Ну, з певним контролем з вашого And боку. that control is how I taught them. І цей контроль заключається в тому, як я їх навчаю. When they go to school, Коли вони йдуть до школи, they begin to experience the world. вони починають пізнавати світ. When they come home from Коли school, повертаються додому зі школи, we talk to them ми говоримо з ними про це. from the first form up, З першого класу і далі, okay, or even before. навіть до школи. And we discuss Ми обговорюємо. bad language, Ми обговорюємо ненормативну лексику, lying, cheating, обман, брехню. okay. We control it Ми намагаємося, ми контролюємо це. until they get big enough to Аж control it доки themselves. дитина не виростає достатньо, щоб бути спроможною самій контролювати And we себе. tell them about the world. Ми їм розказуємо, дітям розказуємо про світ. They will experience through their friends В стосунках з друзями the problems of alcohol. вони стикнуться з проблемами алкоголю. I do not have to experience a sin Мені не потрібно переживати гріх на своєму власному to досвіді understand для the того, sin, щоб зрозуміти гріх. because I have to overcome other sins. Бо у мене є інші гріхи, з якими мені слід боротися. The some way I would overcome other І sins. так само я буду боротися з іншими гріхами. Okay. Also, I can experience it through my friends. Але також я можу в своїх друзях побачити досвід, отримати досвід в їхньому житті. If I have a friend that has an alcoholic father or mother, Якщо у мене друг, в якого тато чи мама алкоголік, I can find out how abusive they are, я можу дізнатися, наскільки ця людина розпускає руки. and I can explain it to my children. І я своїм дітям можу пояснити. Okay. I want an atmosphere Я хочу створити атмосферу, that keeps them safe яка зберігатиме дітей as they experience the world. в процесі їхнього пізнання світу. Okay. And I know they're going Я to знаю, to fall. що вони спіткнуться, впадуть, можливо. When a child learns to run, Коли дитина вчиться бігати, he falls, вона падає. and I pick them up, Я піднімаю її, I hug them, обіймаю, and I let them run again. і потім пускаю, щоб бігло знову. And I know Я знаю, my child що моє is дитя going to try some of the things of the world. буде намагатися скуштувати, спробувати щось зі світу.
I need to prepare them for Я that. маю підготувати їх до цього. Then I need to help pick them up. І маю бути поруч для того, щоб допомогти піднятися. А как он считает, нужно ли получить жизненный опыт и напить собственных шишек, а только на учении родителей? Can you learn an experience, the life experience, without hitting your own forehead, but by the experience of your parents? Yes, Так. I believe so. Я вірю в це. And friends, Друзі, aunts and uncles, дяді, тьоті. okay, and you can learn what not to do Можна навчитися, чого не робити. without doing it yourself. Без того, щоб самому це робити. Okay, Ну, это может быть американский менталитет. В Украине статистика очень отрицательная в этом У них те плане. ж саме. Ну, тогда это как Всі бы такая... наступають Да, граблі, все універсальні. запретный плод, сладок, люди, которые Да. дети выросли в теплице, выйдя в мир, они обязательно обязательно упадут. Это 98%. And if the child grows in the isolated environment, then when it gets out to the world, it will Yeah. That's why you Саме let тому them out into the world, дітей відпускаєш у світ, не ізолюєш їх. but you have a place for them to come back where it's Але у safe. них має бути місце, де для них буде безпечно. Иммунитет к греху, скажем так. Where you control their thoughts Контролюєш їхні думки from a baby up. з дитячого віку далі. Now, if you don't have that communication, Якщо немає зв'язку, then you will not have that control. то тоді не матимеш ніякого впливу. Again, you need to learn how to teach them by letting them draw conclusions. Навчіться навчати їх так, щоб вони самі робили висновки. Okay. For example, Наприклад, I need to praise people я маю хвалити людей, who are doing things right. які поступають правильно. I have champions. Jesus no longer is on this earth, Ісус вже більше не в цьому світі. but I know godly people Але я знаю побожних людей. that I can say to my children, І своїм дітям я можу сказати: there's a good Christian. ось дивися, ось хороший християнин. Okay, I can hold them up. Я можу їм ставити піднімати якихось людей в їхніх очах. And I will encourage them to talk with them. Я буду підбадьорювати своїх дітей поспілкуватися з тими людьми. Okay, people that have gone through many trials Людей, які пройшли через багато випробувань and remain і Christians. залишилися християнами, незважаючи на це. I might invite them to my house, Я, може, їх запрошу до себе and додому, with my children present, і щоб там були мої діти, let them explain how they overcome sin. щоб ці люди змогли розказати моїм дітям, як вони перемогли гріх. Okay, we are to become examples. Ми маємо стати прикладом. Okay, and we are to try to control when they go out into the world. Ми маємо намагатися впливати, коли вони вилетять з нашого гнізда і підуть в світ. I am in agreement. We should not isolate our Я child, згоден. Ми не повинні ізолювати дітей. so that when they go out into the world, they don't go crazy. Коли вони вирвалися в світ, коли вони вирвуться в світ, щоб у них кришу не зірвало. But as they go out into the world, Але коли I want to control. вони підуть у світ, я хочу мати на них вплив. And many children Багато дітей cry for somebody to be an example. прагнуть, вони взивають, щоб хтось був для них прикладом. Their parents are not what they need. Їхні батьки не такі, якими вони їх потребують. Their parents are fighting all Їхні the батьки time. постійно між собою воюють. They hate their brothers and sisters. Ненавидять своїх родичів, братів, сестер. They cannot trust Не anybody. можуть, нікому не довіряють. And they're saying, Вони кажуть: who can I trust? кому я можу довіряти тоді? How do I know what to do? Звідки мені навчитися, дізнатися, що робити? And then if they come to Christ, І коли вони приходять до Христа, they get the answer. вони отримують відповіді. And they find people that are Вони trying. знаходять людей, які overcome sin. намагаються перемагати гріх. The world is crying for an example. Світ, він взиває, він шукає відчайдушно приклад.
Хорошо, такой пример. Чисто такой на нашей церкви. Церковь в Донецке имела 350 членов. На протяжении нескольких лет, даже многих лет, пастором был Сергей Набоков. Может, он и слышал. Це один із старішин чи? Нет, это пастор церкви, ну это пятидесятническое направление. Okay, it was a Pentecostal church. Он был очень, как считали, такой, ну, горел Богом. Но случилась такая ситуация, что он впал в грех с лидером прославления, с девушкой. Хотя все боготворили его, вот именно его жизни. Как можно такой... После этого люди разочаровались не только в людях, но и в Боге. И как вот можно это все совместить с примером на человека? Я считаю, что примером должен быть только Бог. People became disappointed not only with church but also with God. Okay, first problem, Перша проблема. they were following a man, Вони йшли за людиною, not Christ. не за Христом. And what you teach І те, чого навчаєш, is that no man's perfect. And there те, will що be ми those that, навчаємо, це те, що люди недосконалі будуть. Трапиться один з днів, there will be those that fall. коли хтось спіткнеться і впаде. No church Жодна церква should ever be based on a man не повинна базуватися на людині, other than Jesus. іншій, ніж Ісус. I've seen that same thing happen. Я бачив, як відбувалося те, про що ти говориш. Because the man is charismatic. От людина така харизматична, He's got that personality. в неї така особистість яскрава. Okay? And because they're not based on Jesus, Але оскільки це основано не на Ісусові, the church fails. церква розвалюється і люди відпадають. Okay? And this is part of the teaching of even good examples. І це частина виховання також може бути. Разом із хорошими прикладами. Так а не лучше ли себе создавать кумира, а смотреть именно кумиром должно быть слово. А человек, написано, проклят, кто смотрит на человека. Безперечно. So the word of God should be our number one. And the children should be raised that way. Діти мають бути виховані в такому дусі. Christ is the example. Саме Христос є прикладом. But I can point to Christians that are trying to be like Christ. Але я можу вказати своїм дітям на людей, які прагнуть бути як Христос. Look at Philippians 3:17. Подивіться на Филип'ян 3:17. Philippians 3:17. Филип'ян 3:17. Прочитать? Да. Подражайте, братья, мне, и смотрите на тех, которые поступают по примеру, который вы имеете у нас. Discuss that passage. Давайте поговоримо про це місце. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, во-первых, это апостолы. Апостол. А чим апостол відрізняється від простої людини? Ну, Крім натхнення, чудодійних дарів. Ну, тем не менее, я не думаю, что кто-то, хоть один из нас, может похвалиться таким благословением, которое имел Павел. Ну, абсолютно, але тим не менше Павло в 7 розділі Римлян каже, тіло проти плоті, плоть проти тіла. Я роблю не те, що я хочу робити, я роблю те, що не хочу робити. Ну, поэтому ему было дано жало в плоть, чтобы он как бы не превозносился слишком многими знаниями. Ну, правильно. Ну, чим відрізняється Павло від мене, від тебе, від когось іншого? Та ні, фішка в тому, що цей Ісуса Христа, він же казав, Джим, на уроці, що Христа зараз з нами фізично немає, ми типу знаємо теоретично, от в Біблії читаємо, що треба то, треба сього, це так правильно, так неправильно. Не маємо живого прикладу. А в принципі можемо і дивитися, і нам здається, приклад Ісуса дуже такий нереальний, оскільки він не чинив жодного гріха, і і все-таки був, там ми розуміємо, що він робив такі речі, які нам важко зробити. Поэтому написано, что праведник едва ли спасется. Ну, тем не менее, безперечно. То есть может назвать себя праведником? Вот давайте так сначала вопрос зададим честно, каждый себе. Ты можешь назвать себя? Я не могу, допустим. А ти, Костя, можеш назвати себе? Якщо, дивлячись, що я маю на увазі, якщо я хочу сказати, що я не грішу, то я не правдомовець, мені немає ніякого, мені немає світла, як говорить Іван в першому.
Але якщо ми говоримо в контексті того, що я в Ісусі Христі, я кров'ю Ісуса Христа виправданий, вчинений перед Богом, святим, непорочним, неповинним, безперечно. Що це мається на увазі. Павло пише до Коринтян, каже святі в Ісусі Христі. Хоча там читаєш Коринтян. Царственним священством. Дивіться, смисл чого питання приклад. От ми вчора про жінок коли говорили, що старші жінки мають навчати молодших жінок. В першу чергу, чим вони їх навчають? Просто словами прийде, скаже за життя і розкаже, от ви не так поступайте так. Це скаже, що ти знаєш? Вони своїм прикладом, на їхньому прикладі молодші жінки дивляться, ось сім'я, ось як вона спілкується з чоловіком, ось як її поважають діти, ось як вона служить. Вони на цьому прикладі дивляться. Павло каже, беріть приклад з мене. Він каже, будьте подібні до мене. Він же не каже, зробіть мене ідолом. Хоча в Коринфі там були люди, які казали, я Павловий, бо Павло такий класний, і от я за Павлом піду. А я Аполосовий, ти там ще якийсь. А смисл в тому, щоб ми були Христові, ми все одно вчимося з чиїгось прикладу. Якщо я просто прийду, буду розказувати за життя, мені скажуть, та хто ти такий будеш, що ти нам розкажеш? Коли я стану разом з ними і буду щось робити, вони будуть бачити в мені приклад. Це має зовсім іншу вагу. Тобто, брати з когось приклад, це не означає робити з когось ідола. От тут грань тонка, тут залежить, ми самі повинні розуміти, де проводить грань. Пример – это быть подобным. Вот Господь нас создал по образу и подобию своему. Образ это как бы может быть телесно, а подобие это не по примеру. Не по примеру. Не по примеру, потому что Бога по образу. Мы по образу сделали. Нет, я делаю уклон на подобие. Подобие это именно сущность, означает другими словами. То есть у нас должна быть сущность Христа. Ну, допустим, ты говоришь, ты уверен в себе, а я вот борюсь с тем, что как бы, да, я знаю, что в Боге, да, знаю, хочу служить на унии, да, есть свидетельство Божьего провидения в моей жизни, понимаешь? Но во мне есть грехи, которые я как бы признаю, они, как мы вчера говорили, притыкающие. У мене те ж саме. Через те в Колосянах написано, поки ви залишаєтесь тверді стали в вірі. Тобто для мене це боротьба. Боротьба постоянно. Ти повинен знати, на якій ти стороні. Да. Якщо ти на стороні Христа, и иметь просто веру в то, что мы будем спасены. А дела это мы прилагаем постоянно. Потому что мыслями раз вот что-то там пролетело, где-то там вот, у меня вот запинающий грех, вот я как бы всем говорил, это жадность. Вот, не знаю, я вот что-то перевожу это в разряд вот, экономия, там, знаете, расчетливость, все, а потом туда-сюда получается, что жадный. Ну, как бы... We're talking and discussing the need for the example. I've reminded. И точно так у любого есть, каждый знает свой как бы такой маленький милый грешок, который есть, вроде бы и борешься с ним, но... Я обладаю. На мой взгляд, человек занимается, скажем, спортом. У него есть какой-то спортсмен, можно сказать, кумир. То есть, это что значит? Ты хочешь быть таким же спортсменом, но это не значит, что ты хочешь перенять какие-то обычные привычки, которые не касаются. Джим каже, не слід ідеалізувати. Тобто, коли ми ставимо приклад, потрібно не ідеалізувати. Сказать, что хороший пример, но двигаться надо каждому своим путем. That's what happened with the preacher. Да, ну те, що сталося з цим пастырем, да. All preachers should try to not be put on a pedestal. Всі проповідники мають намагатися уникнути того, щоб їх поставили на п'єдестал. Потому что это ответственность. Because it's a responsibility. Большая ответственность. И сатана в первую очередь обращает внимание на нас, которые спасают души. Несут слово его, спасают души. Сатана в первую очередь к нам будет обращаться и стараться задавить нас. Roman numeral number 2. Римський 2. Selfishness and hypocrisy Егоїзм і ліцемір'я are the main reason це головні причини for family problems. для сімейних проблем. Okay, young people, even children, Молоді люди, навіть діти, understand вони розуміють, you're not doing what you say. коли ти робиш не те, що говориш. Okay, real young children Геть зовсім маленькі діти may understand something's wrong, можуть розуміти, що щось не то. and they cannot put it in words. Вони не можуть це висловити словами.
But as they get older, Але коли старшають, they begin to see the hypocrisy. вони починають бачити лицемірство. Okay, and so as a Christian family, І, будучи християнською сім'єю, we need to do to our best ми маємо робити, кажу, все, що від нас залежить. Все, значит, все. Everything. То, что я понимаю, Okay. то, что я действую словами. Do you know when you're doing your best? Ви знаєте, коли ви робите все, що від вас You've done залежить? everything you can. Ви зробили все, що ви змогли. You may think, well, I should be able to do something else. Може, у вас і є думка, що я міг би ще щось But you've зробити. done everything you know. Але зробив все, що міг зробити. Приложил все усилия. Все, що знав, що It's мав like cleaning зробити. a house. Коли я прибираю в домі, No matter how much you clean it, неважно, як би ти його не вичищав, you always know there's some dirt someplace. все одно розумієш, що десь є бруд. Okay, my best Те найкраще те, що я можу and зробити, what God expects і те, що Бог від мене очікує, is what He knows I'm capable of. це те, що він знає, на що я спроможний. He does not expect that which I cannot do. Він не очікує чогось такого, чого я не можу зробити. That's why I have the blood. Саме для цього і є кров. Okay, so I'm going to be the best parent I can. Я буду намагатися бути найкращим батьком, I'm going to be the best husband. найкращим чоловіком. Now, I'm going to fail, Ну, в мене будуть невдачі. but when I realize it, Але коли я це усвідомлюю, I will do my best to change. я буду робити все необхідне для того, щоб змінитися в тому, в чому я не справляюсь. Okay, and that's the type of person we want to have as an example. І саме таких людей варто шукати собі за прикладом. Who can admit, Тих, хто можуть визнати, I was wrong. я був неправий. Tell their children, Які можуть сказати своїм I was дітям, sorry. мені шкода. Okay, I have disciplined my children. Я наказував своїх дітей. We had a rule. У нас було правило. If I can't find out who did it, Якщо я не можу дізнатися, хто зробив шкоду, you both get punished. то обоє будуть покарані. Okay. I remember one time Я пам'ятаю одного разу, I spanked my daughter, я дав по попі своїй дочці. and then I found А out потім я дізнався, that she didn't do it. що не вона це робила. Right. So Тоді there's two endings to this story. є два закінчення цієї історії. Her ending Закінчення історії для and неї my і ending. для мене. Okay, now she was probably about 10-11. І десь було 10 чи 11. And so I gave her the belt Я дав їй ремня. and I let her spank me. І я дозволив їй дати мені по попі. I remember Я пам'ятаю, that she laughed so hard що вона луснула мене так she сильно, couldn't do it. як навіть і не могла зробити. But now remember, she's 11 years old. Але пам'ятайте, їй 11. She remembers Вона пам'ятає. that I cried and said, "Stop, stop, stop." Вона пам'ятає, що я плакав і кричав, що перестань. But she was 11. Ну, їй було 11 всього. But there are many times you have to say, "I was wrong, son. I was wrong, daughter." Часто доводиться сказати: синку, дочко, я не правий. Many times Дуже часто. I've had to say to my wife, Мені доводилося сказати моїй дружині: "I was wrong," я був неправий. and she to me. І вона мені так само. Okay, this is where honesty comes in. Саме це і є чесність. There is always going to be some hypocrisy. Завжди буде якесь No лицемірство. matter how hard you try to be perfect, Неважно, як ви будете намагатися бути досконалими. you're going to fail. У вас не вдасться. Right? But they need to see you trying Але вас мають бачити як того, хто намагається to do your best. Робити все, що від нього залежить. And you need to humble yourself Маєте себе принизити in the eyes of the Lord, в очах Господа. which is by humbling yourself in the eyes of your family. Це через покорення себе в очах сім'ї. Okay? А такой еще вопрос, а как вышли из ситуации вот это, когда он узнал, что она не виновата, какое было решение к сыну или как?
What was the ending of the general ending of that story when you punished your daughter and she was not guilty? The fact that I admitted it to Да, her. ну те, що я визнав, but your son, somebody was guilty, А, somebody did wrong. Кто был виноват? I don't remember. I'm sure I punished my son. Я не пам'ятаю, ну здається, син був винен, і я його наказав. I don't even know what it was. Я навіть і не пам'ятаю вже, що це таке було. I just remember having to apologize. Не, Я тільки пам'ятаю, есть два що я варианта. Первый это вибачався. воспитание через коллектив, называется способ психологический, а второй это, ну, надо было оставить сына без наказания, чтобы в следующий раз, когда дочку, допустим, она будет изначально знать, что вы можете наказать ее вместо сына, она просто вам сдаст информацию и все. То есть это как бы такие... Psychologically, you could have led the daughter, give him in next time he does something wrong. She would know that she was punished because of him. Oh, I'm sure there were times that they knew who did it but did not tell me. Я знаю, що були такі випадки, коли вони знали, хто зробив шкоду, але мені не здавали. Это плохо, значит плохо воспитали. Коллективные, вони ж Не, ну надо было... між собою Не, это делается дружать. материальным этим самым. Говорит, что кто скажет правду, тот получит вкусняшку. И сразу. Это же детвора, они ж на это ведутся. Look at Matthew 23, Матвія 23 розділ. 11 and 12. Матвія 23. Матвія 23, 11-12. Больше из вас да будет вам слуга, ибо кто возвышает себя, тот унижен будет, а кто унижает себя, тот возвысится. Ой, 11-12? 23, 11-12. А, 20. Okay, we are to become each other's servants. Ми маємо бути слугами одне одному. Remember Philippians 2:3, esteem others better than yourself. Пам'ятаєте Филип'ян 2:3, вважайте інших вищими за себе. That involves my children. Це включає також і моїх дітей. My wife is better than me. Моя дружина краща за мене. My children are better than me. Мої діти кращі за мене. And I need to teach them to do the same. Я маю навчити їх також робити так само. When I say to my wife, Коли я кажу дружині, honey, I love you, кохана, я люблю тебе, I am not going to ask anything from you. я не буду нічого тебе просити, I'm not going to demand anything from you. я не буду від тебе нічого вимагати, I'm going to do what's best for you. я буду робити те, що найкраще для тебе. And she tells me, А вона мені каже, honey, I love you. коханий, я тебе люблю. I'm not going to demand anything from you. Я не буду нічого від тебе вимагати, I'm not going to ask anything я from you. нічого тебе не буду просити, I'm going to serve you. я буду тобі служити. What kind of family will we have? Яку сім'ю ми будемо мати в результаті? Саму щасливу. The best, the happiest. Okay, we are each other's servants. Ми слуги одне одному. But if I say, love me, Але коли я казатиму «люби мене», immediately you have frustration. у вас відразу є Because she says no. розчарування, да, таке? Okay? Вона So каже you, «ні». you have that conflict. Тоді з'являється конфлікт. And so the Bible tells us how to become the Біблія servants навчає of нас, our children. як стати слугами дітей своїх. Okay, that we can be trusted, Щоб нам можна було we are довіряти, dependable, щоб ми були надійними, and we are there for them. і щоб були завжди поруч для них. Okay, if they have a tragedy, Якщо трапиться якась трагедія у них, it becomes important to us. для нас це має стати важливим. Okay, look at verse 28 of the Подивіться на same chapter. 28-й вірш цього ж самого розділу. Так и вы по наружности кажете людьми праведными, а внутри исполнены лицемерия и беззакония. And children know, Діти знають. like I said, younger children may not be able to put into words, Як я вам казав, молодші не завжди спроможні висловити словами це, but they know. але вони розуміють. And as they get older, they І know. коли старші, тоді вони знають. And if we are not the glue, І якщо в нас немає цього клею, the bond,
зв'язку, they're going to find it someplace else. то вони знайдуть його And десь it may be with the wrong деінде. people. І, можливо, з неправильними людьми. Okay? Train up a child in the way that he shall not go. That he shall go, excuse me. Навчіть дитину ходити шляхами, якими вона піде. And he will not depart from it. І вона не відійде від того шляху. Where is that found? Де це місце в Писанні? Притча. Приповісті? Proverbs. 22. You remember? Пам'ятаєте? Where's that found? Пам'ятаєте, де це? Ні, ми ж то. Приповісті 22.6. О. Proverbs. Точно. І туди старості, Verse Вірш 6. 6. Okay? When he is old, he will not depart from it. І тоді він не відійде, коли постаріше, не відійде від того шляху. Now, what I like about this verse От що мені подобається в цьому вірші. is it doesn't say what happens between the child and the old. Тут не сказано, що відбудеться, що відбуватиметься в період між юнацьким віком і між уже літнім віком. Because many times they may leave the truth. Бо інколи часто люди відходять від істини. And if they live, А коли залишають істину, they will come back to it. то можуть і повертатися. Because that's what they first knew. Бо це те, що вони з самого початку колись давно знали. That's what they were trained in. Запитайте, чого людина була привчена. And once the children leave home, Коли діти залишають дім, you only have influence у вас залишається тільки той вплив, that they allow. який вони допустять. Okay? When my children went to college, Коли мої діти пішли вчитися в коледж, the hardest lesson I learned найскладніший урок, який мені слід було зрозуміти, that they chose це те, що вони вибирали, when they wanted to let me into their life. коли мене пустити в своє життя. Okay? When they get to a certain age, Коли діти досягають певного віку, the influence I have вплив, який у мене є, is what they allow. це той вплив, який вони допускають. Okay? There was a period of time Був період часу, that they did not call коли мені діти не дзвонили, and visit, не відвідували, and now they call all the time. а тепер вони мені дзвонять постійно. Okay? And they now allow me to have more influence. Зараз вони мені дозволяють більше впливу. Okay? So, that which is at the beginning, training of the mind, Да? Це от самого початку має бути навчене, розум має бути вихований. if they live long enough, will Так. come back to them. І коли вони будуть достатньо довго жити, воно до них дійде. Okay? So your influence your children allows you when they get so old is only what they want, not what you want. Тобто, коли в певному віці діти будуть допускати те від вас, що вони самі дозволять. А не было в жизни, что звонят, когда только что-то надо? Did it happen to you that your children will come to you only when they need something, like financially? Yeah, there's Так. that stage, Так, є певний етап в житті. but then it happens to where they just call and don't want anything. Але бувало так, що дзвонили і нічого не просили. They just want to talk. Просто хотіли поговорити. Просто на Украине, если звонят, значит что-то надо. Маме звонила, говорит, что что-то надо уже. Мама, пришлите денег, Да. здравствуйте, мама. Да. It's like a student is sending a telegram to his mom and it says, Mama sent me the money, and then, hello, mama. We have a saying, У нас a son sent his daddy a note. У нас кажуть, що такий жарт. So sad, no money. No money. No money. No money. No money. Син пише батькові повідомлення, телеграму. Каже, дуже сумно, нема грошей. And his dad wrote back, А батько йому відповідає. so sad, your dad. Дуже сумно, твій тато.
There are periods of time when they are that way. Буває, є період часу, коли діти такі. My daughter has more of a tendency that way than my son. У моєї дочки такого більше було, ніж у сина. But both of them call just to talk. Але обоє вони дзвонили, дзвонять мені більше, просто щоб порозмовляти, поговорити. We're in both of their lives. Ми приймаємо участь в життях обох. There was a wanting period. Але був такий період, що потрібно. I have been blessed. Я дуже благословений. Neither of my children Жодне з моїх дітей have come home to stay. Не поверталися додому, щоб жити знову з батьками. Once they had their own family. Щойно завели свої сім'ї. Скажите, в церковь ходят? Are they Christians? Yes, they were. Well, my son was. Син був. But he is in that stage of challenge. Але він в період життя, коли він and he is finding out if I still believe what I believe. І він зараз переживає і думає, чи я справді вірю в те, що я вірю. Okay, he is checking the fences to see if they're still there. Тобто він в процесі перевірки парканів, чи є там ще той паркан. Так а що це означає? Тобто, отошел паркан? He stepped away, turned away. He challenged God. Він the existence of God. Він поставив під сумнів питання, чи справді Бог існує. He has come back to the conclusion. Прийшов до висновку. And now he is fighting his way back to the Word of God. Прийшов до висновку, що Бог таки є, і зараз знову переосмислює Писання в пошуках підтвердження. He is 49. Йому 49. And I see him gradually coming back. Я бачу, як він поступово повертається. But he was very faithful at home. Коли він був в сім'ї, то він був дуже And for years after he left home. І впродовж багатьох років після того, як він пішов в власне життя, він залишався вірним. But then he got married. Але він одружився. And his wife began to influence him. І дружина почала на нього. She's very good moral. Вона морально, вона дуже хороша дівчина. And she was a member of the church. І вона була також в церкві. But they together. He just as much at fault as her. Вони вдвох переживають такі періоди. Сатана силен, конечно. Satan is very strong. Yeah. And I think both of them will, if they live long enough, come back. Я думаю, що вони обоє, якщо проживуть достатньо довго, вони повернуться до свого Україні. But fame and money. Але слава і гроші. He is becoming a famous artist. Він став відомим художником, artist, painter. Yeah. Abstract. Абстракціоніст. Думаю, откуда это навыки рисовать. Да. That's why, well, it kind of, rings our bells when we see, drawing. Oh, he's better than me. Він краще, ніж я. He did a job for a university. Він працював з одним університетом. They paid him $100 an hour. Який йому платив $100 за годину. So he's making his way as an artist. Тобто він, як художник. Right. Заробляє на життя. As a Christian, але як християнин, we are still working on that. Ми над цим працюємо. Yeah. But he knows the truth. Але він знає істину. Okay. But my daughter and her family are faithful. Дочка і її сім'я, вони вірні. Okay, her husband is not a Christian. Її чоловік не християнин. He was, but then he був left. християнином, але теж Again, job, знову ж money. таки, гроші. But my daughter has remained faithful. Гроші, робота, але дочка залишилася вірною. Okay, enough about me. Да. Годі про мене. Roman number 3. Не, как пример смотрим, да. Римлян третій пункт. Okay, the communication gap. Прірва в комунікації. Okay, we talked about this. Ось ми про що говорили. Some people think that it's a generation gap. Деякі люди вважають, що є така прірва між поколіннями. The generation
they got they have outgrown our generation. Да, що це нове покоління переросло попереднє покоління. Okay. And most people think every generation has this gap. І всі вважають, що кожне покоління має з іншими поколіннями таку прірву. But I am convinced it's a communication. Я переконаний, що ця прірва через брак спілкування. We just looked at Proverbs 22:6. Ми розглядали 22:6 приповісті. Look at Proverbs 18:15. Давайте подивимося 19:15 в книзі притч. I'm going to have you discuss that one. I am an old man. I'm an old man. Я літній чоловік. I take a water pill. Він п'є ліки і нічого. Ленность погружает в сонливость, и нерадивая душа будет терпеть голод. Точно то, що хотів сказати. 19-15 перечит. 18-15. А, 18? Да. Я сказав 19. Сердце разумного приобретает знания, и ухо мудрых ищет знания. Як це може стосуватися питання прірви між поколіннями? Ти тоже старенький человек. Ты сейчас совсем, походу, приспичило. Да, совсем постарели. Спроси еще что-нибудь, я сейчас побегу. Так я сейчас тоже Дима, это же все на видео, да? Да. Конечно, все. Так, а это уже реклама, так что уже надо купить. Я все буду перекладати. То що, яким це чином стосується того? А? Давайте подивимося. Серце розумне, знання набуває, вухо премудрих шукає знання. Де тут є місце оці різниці між поколіннями? Получається як? Людина з часом становится разумнейшей, ну, получается, мудрее. И підліток, да, він пишеться більше таке, щоб задоволення отримати. ну да, он не воспринимает Ну, многое всерьез, получается. Последующее поколение всегда будет выше, чем предыдущее. Ну да. Ну, вище в чому? Розум. Новіші айфони там будуть? Технологічно більш продвинути. Дивіться, смисл то в чому? Тут ж не про мудрість говориться. Да? Тут про серце розумне. Ми ж маємо дітей навчити бути розумними. Самі маємо залишатися розумними. Якщо я вмію слухати своїх дітей, те, про що вчора говорили, якщо я вмію слухати дітей, якщо я можу сісти зі своїм сином чи з дочкою, почути, що вона говорить, повторити простими словами, що вона говорить, то в мене не буде, з мого боку, не буде цієї прірви. Якщо я дітей навчу слухати, чути, що я говорю, повторити, що я говорю, якщо ми один одного буде, це питання комунікації, це питання не то, що покоління, одне покоління, друге покоління. Я ж не хочу, щоб мої діти наступали на ті самі граблі. Я своєму сину кажу, не роби так, бо це проблема, це приведе тебе до якихось проблем. Він мені може сказати, а що ти там знаєш, звідки ти знаєш? Моя справа не стільки навчити, не стільки сказати, що робити чи чого не робити, скільки, щоб він донести до нього, щоб він задумався, зробив сам висновок. Питання суто в розрізі того, що... Так, теперь вопрос по прошлой теме, быстренько, по поводу эгоизма. Вот мы говорим, что Церковь Христова самая правильная церковь. Является ли это эгоистичным заявлением или нет? Что? Ну. Якщо ми досконалих людей немає, так. Досконалих церков теж не буває. Но якщо ми намагаємося все робити по Слову Божому, це так само, як особистий приклад. Да, досконалих християн не буває. Ну, признаємо, що в других церквях теж будуть спасені християни, чи ні? Це все від Бога залежить. Зрозуміло, що в темні віки вірні були і серед в традиційних церквах, які практикували інквізицію, там все інше, і убивали людей, палили на кострах. Зрозуміло? Ми так собі думаємо, да, що могли б бути люди. Це в руках Божих. Але якщо ти знаєш, що ти маєш робити, якщо ти знаєш, що ти маєш робити із писання, то тоді питання, хто правильний, хто неправильний, взагалі в принципі не повинен стояти. Ти знаєш, що ти маєш робити. Хорошо, тогда такой более конкретный вопрос. Почему у нас прочищаются соком, а не вином? Где написано, что прочищайтесь соком?
Це інше трохи питання, там трохи інше треба питання. копати. Нет, это как раз в разрез того, что вот именно наше правильное сказали на основании Писания. Вот я на основании Писания спрашиваю. Це не стосується дітей. Because we've discussed this, that it says that Там грецьке actually слово the на всі, problem яке is може about трактуватися communication. всі Because кіли. the why, Не, я читал за него вчера. the wise are. Вино это конкретно спиртной напиток. Там Это оно имело брожение. And the problem Оно is имело in the брожение. lack of communication, not in the difference in age. When you can hear what your child tells Я you, раньше думал, что секира. Я раньше думал, что секира это чисто спиртное. Но секира это все спиртное, кроме вина. then you would there would be Нет, секира это exchange очень in крепкий wisdom and напиток. understanding. Ну, это может быть как, ну, крепко. Типа чаще. Okay, now, at the same time, Це до питання цього уривку. Satan Сатана, sends knowledge. він також дає знання. And the Bible tells us to not follow philosophy. Писання навчає нас не вдаватися до філософії. And that is the psychology that's false. Да, і це включає в себе там підходи психологів, які не зовсім правдиві. For example, Наприклад, a psychologist of the world психолог, світський психолог, will tell you that you're not guilty, говорить тобі про те, що тобі не слід почуватися винним. that you don't need to feel guilty, Що тобі не потрібно, не слід вважати себе винним. that why you feel guilty is because Що ти себе почуваєш винним, you have been trained. бо тебе так навчено було. Ти And- звик бути. And if you відчувати. want to feel good about І якщо yourself, ти хочеш добре себе, добре почуватися, you need to get rid of your guilt. то потрібно здихатися цього відчуття вини. Okay, where the Bible tells А you, Біблія говорить, if you want to get rid of your guilt, якщо хочеш позбутися вини, you have to stop то sinning. потрібно перепинити грішити. Okay, there is biblical counseling Є біблійна психологія and there is world counseling. і світська психологія. And if you want to be happy, Якщо хочеш бути щасливим, you have to practice Philippians 4. то потрібно практикувати Филип'ян 4 розділ. Learn how to think, Навчитися думати, to repent of your sin, каятися в гріхах and to change. і мінятися. But the world Але світ is trying to make you think that you just have to not feel guilty anymore, a seared conscience. буде говорити What the тобі, що Bible would call не it. треба себе почувати винним, не треба себе Философское учение говорит, что хочешь быть счастливым. How many books of psychology have been written, world psychology have been written? Скільки існує книг з психології світської? If psychology works, Якщо world психологія psychology, працює, якщо вона працює, why are навіщо? one of the biggest groups of suicide Чому найбільша кількість суїцидів is among the psychologists? серед психологів? Why are the psychologists not happy? Чому психологи самі не щасливі? They are supposed to have the answers. Ну, вони ж повинні будуть мати відповіді. Но они видят бессмысленность They своей can жизни. see just the vanity of life. They are not happy. Вони не щасливі. They want to leave this world. Вони хочуть залишити цей світ. So, but Bible psychology, Але біблійна психологія, Bible counseling, біблійне порадництво teaches you how to get rid of that which Навчає. makes you miserable позбутися того, що тебе робить нікчемним, and teaches you happiness. і навчає справжньому щастю. Среди христиан не бывает самоубийц. Other people that commit suicide among Christians, Duh. Так, And буває. that's a sin. І це гріх. They have sinned against God. Вони грішать проти Бога. Judas committed suicide. Юда Іскаріот вчинив самогубство. Okay. We have to learn Нам слід навчитися, that happiness is found here, що щастя ось тут, not in the philosophy of не the в world. філософіях світу. Okay. So, Це ж, питання, яке ти підняв, то на перерві, щоб не відриватися. Питання цілком справедливе. and Я з тобою згоден. I need to communicate this to my children from their cradle up. Я маю донести своїм дітям від колиски починаючи і далі. Okay.
we are to be of one mind as Christians. Ми маємо бути одним розумом, коли ми християни. That's also true of our family. Це справедливо по відношенню до наших сімей. The only way we can become one mind as a family is to talk. Єдине, як ми можемо стати однією сім'єю, одним listen. розумом сім'ї, це коли ми говоримо і слухаємо. Okay? And that's what, and when they go out into the world, І коли діти йдуть у світ, and they find there that they experience the falsehood, і коли вони отримують досвід в неправді, yes, and they fall, спотикаються, падають, they get hurt, причиняють собі біль, but then they know what to come back to. але вони знають, до чого потім можна повернутися. When they grow old, Коли вони стають старшими, they will not depart from it. вони не відійдуть від цього. Okay. This is, they cry for an example. Ось цей розділ вони взивають до прикладу. Okay? And our children do that if we don't set the right example. Якщо ми не даємо дітям належний приклад, то діти шукають приклад собі. How do I know what to do? Звідки я знаю, як поступати? Where do I need to go? Куди мені слід іти? Who will teach me? Хто мене навчить? Who will lead me? Хто мене поведе? And we say, І ми кажемо, Christ. Христос. And we show it in our life. Ми показуємо це в своїх життях. And we communicate with them from the cradle up. Ми доносимо це дітям, починаючи з колиски і далі. And it is the training of the mind. І це теж виховання розуму. Okay, and that's our next lesson, І це те, про що ми будемо which we've говорити в already pretty наступному well covered. уроці, але ми вже його в великій мірі вже пройшли. Так, кстати, какая Okay, самая it's time for счастливая chapel. семья? Какая самая счастливая Today семья Wednesday? в Библии? Що саме? Какая самая счастливая семья в Библии? What's the happiest family in the Bible? We will get to that Ми до цього дійдемо. Thursday. Or the best family in the Bible. Найкраща сім'я в Біблії. And Четвер. it varies in opinion. І там можливі розбіжності в розумінні. Okay. Shall we take a break? Yeah, we're going to take a break. A 10-minute. Come back at 15 after. До 15 хвилин, до чверті на 11. 10 хвилин.